програма «Гість у студії» на телеканалі «Сфера». Мене звуть Андрій Смусь. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Вперше у 2015 році у цій студії сьогодні ми спілкуємось із власником Рівненського льонового комбінату Олегом Червонюком. Тож лишайтесь з нами, буде цікаво. Пане Олеже, вітаю. Доброго дня. Як для вас розпочався 15-й рік? Я думаю, що не тільки для мене, а для всіх українців. Це, перш за все, та ситуація, в якій ми знаходимося, тут не можна говорити про якісь святкування чи щось таке подібне. Да? І ми всі переживаємо за те, що сьогодні відбувається в нашій країні, і всі вболіваємо за це, і намагаємося зробити хто що може для того, щоб ситуація покращилась. Тому для оптимізму не так багато є приводів, але я думаю, що врешті-решт цілим ситуація повинна буде стабілізуватись, і рано чи пізно нам прийдеться працювати, відбудовувати нашу країну і розвивати нашу економіку. Ваше підприємство закупляє сировину в країнах Європи, якщо не помиляюсь, в Китаї, в Туреччині, в Індії. Як вплинуло коливання курсу долара і падіння гривні по відношенню до долара, національної валюти нашої, так, от, власне, на роботу вашого підприємства? Ну, я думаю, що вплинуло не тільки на роботу нашого підприємства, а взагалі на всю галузь, на нашу економіку. Звісно, наші люди стали втричі бідніші, тому що в еквіваленті долар виріс в 3 рази, а зарплати практично не змінилися. Тому купівельна спроможність населення вона стала набагато в 3 рази менша. Крім того, сьогодні з'явилися податки, які додатково потрібно буде нашим громадянам платити. Це все відбувається на купівельній спроможності. Якщо говорити конкретно про наше підприємство, то воно єдине в своїй галузі, в своєму напрямку в Україні. І по факту ми конкуруємо з підприємствами, які сьогодні знаходяться за територією України. Тобто це китайські виробники, турецькі виробники. А це говорить про те, що все, що виробляють ці підприємства за кордоном, ми купуємо тільки за долари. В нашому випадку, в собівартості нашої продукції є велика складова, саме гривнева складова. І тому ми бачимо в цьому певну перевагу перед іноземними виробниками. Але важко сказати, наскільки сьогодні змінився ринок, тому що сьогодні зараз ще такий час, що це міжсезоння. Є сезон на нашому виробництві, це є весна, є осінь, це пік сезону. І зараз ми входимо в весняний сезон, будемо бачити, як буде далі розвиватися робота нашого підприємства, але можу сказати, що наше підприємство працює. Можливо, не всі дні працює, тому що раніше ми працювали 6 днів на тиждень. Виробництво тканини, воно як працювало цілодобово, 7 днів на тиждень так і працює, але ми певну частину продукції робимо сьогодні на склад в сподіванні в тому, що коли почнеться сезон, ми зможемо краще задовільняти потреби наших споживачів. Чи правильно я зрозумів, що сьогодні головне завдання підприємства – зберегти ті потужності, що є? Абсолютно не стоїть завдання збільшувати. Завдання стоїть збільшувати, але якщо говорити на сьогоднішній день, то можу сказати, що фактично прибутку, тому що у нас можна розділити підприємство на 2 частини. Є виробництво тканини, є виробництво плюшвейне виробництво. Да? І сьогодні ми продукцію нашого підприємства фактично продаємо за ціною собівартості самої тканини. Ну, плюс роботи. Тобто швейне виробництво на сьогоднішній день практично не заробляє зовсім. Тому через це надзвичайно низькі ціни в нашому магазині. Але це нам дає можливість збільшити продаж своєї продукції, а тобто дати можливість нашим працівникам втримати роботу і працювати сьогодні. Ми не йдемо на те, щоб отримати прибуток максимальний, а ми йдемо на те, щоб максимально дати можливість людям працювати. Це дуже важливо – зберегти колектив, зберегти в такі складні економічні ситуації, зберегти своїх клієнтів, в тому числі, і робочі місця для наших працівників. Тобто мова про скорочення на підприємстві не йде сьогодні? Ні. Ми буквально через тиждень отримуємо ще обладнання, яке дасть можливість нам практично вдвічі збільшити випуск тканини, трикотажного полотна. І я думаю, що весною ми почнемо все-таки переобладнання фабрики, але, звичайно, це буде залежати від того, наскільки сьогодні буде попит. Є ще деякі кроки, які ми сьогодні робимо. І насправді ситуація, яка пов'язана, це економічна ситуація, вона вимагає нових рішень, і їх треба шукати.
економіка, економіка, економіка виробництва — це постійний пошук виходу, постійний пошук тих рішень, які принесуть користь для підприємства. Це не так стало, як колись було в Радянському Союзі, що працює підприємство, ти працює. Там є завдання держави, його треба виконати, плани і таке інше. Ми сьогодні працюємо в ринкових умовах, і ми постійно знаходимо і повинні шукати шляхи вирішення цих питань. Одно з таких шляхів вирішення – це те, що ми, до речі, відкрили магазин в Києві своєї продукції. Ціни там однакові, що у Рівному магазині, що в Києві магазині. Зважаючи на те, що там шалена просто вартість квадратного метру, тому що ми там взяли в оренду приміщення. Але це дає можливість нам все рівно утримувати, знаходити вихід на наших споживачів, прямий вихід, без посередників, і реалізовувати продукцію, як би мовити, з перших рук, від нашого виробництва до нашого реального покупця, нашого клієнта, який не буде платити за те, що ще будуть між нами посередники. Я думаю, що таку торгову сітку ми будемо збільшувати. На слідуючому тижні я їду в відрядження, і наші працівники ще їдуть зі мною для того, щоб знайти ринок збуту в Європі. Це Польща, це Лоцьк, місто, де знаходиться 500 кілометрів від Рівного. І це текстильне місто, там є великий ринок збуту. Я думаю, що ми обов'язково повинні знайти і для себе там нішу в тому числі. От, і крім того всього, ми продовжуємо збільшувати кількість обладнання для того, щоб ще здешевшити обладнання, виробництво нашого продукту, нашої тканини, наших готових речей. Тобто ми через тиждень приходить обладнання, яке дасть можливість збільшити вдвічі виробництво тканини. І продовжуємо, незважаючи на те, що сьогодні зима, ми продовжуємо будівництво котельні, яка повинна працювати на щепі для того, щоб не користуватись цим російським газом, який дорогий і так далі. Тобто це дуже великий комплекс, і треба постійно над цим думати, потрібно змінювати для того, щоб бути в цьому складному на сьогоднішній день світі конкурентно здатним. А я, до речі, приїхав тиждень тому з Туреччини, і там ситуація дуже плачевна, тому що вони втратили російський ринок, вони втратили український ринок, є проблеми на Сході. І турецька легка промисловість сьогодні є підприємства, які реально банкрутують. І сьогодні є достатньо високі, великі проблеми сьогодні в турецькій легкої промисловості. Тому світ не є сталим, і ми повинні знаходити свою нішу в ньому і намагатися бути кращими, успішнішими, для того, щоб розвивати нашу економіку. Не лише ринки українські вас цікавлять, а європейські, і ви намагаєтесь конкурувати? Ми, безумовно, в цій ситуації, та й в будь-якій ситуації, завжди цікаво розвиватися і потрібно збільшувати. Як ви можете пояснити нещодавній матеріал, якому фактично звинуватили ваше підприємство в тому, що на своїй продукції ви розміщуєте або продаєте її під брендами відомих торгових марок? Ви розумієте, це мова йде там про, так би мовити, фальсифікат, або мова йде про певне використання або схожість використання логотипів. Я би хотів зауважити для всіх рівнян, для всіх українців, що завдячуючи таким речам, Китай збудував свою країну. В тому числі, ви розумієте, що таке мода? Насправді, людина не придумала якісь інші штани. В штанів, наприклад, там є дві штанини і так далі, там можна їх розділити. Так само і кофта. Все дуже схоже. І інколи підбираються кольори схожі, інколи схожі малюнки підбираються і так далі. Це є певна конкуренція. Ну і свідомо це робиться, щоб привернути увагу. Так? Це робиться в тому числі і свідомо, тому що мода формується не одним дизайнером, мода формується цілим напрямком великих підприємств, які сьогодні працюють. І певна відмінність є. Навіть я вам хочу сказати, що уподобання Східної України відрізняється від уподобань Західної України. Це різні. Одні моделі краще продаються в Західній Україні, інші моделі в Східній Україні. Інші моделі в Центральній Україні. Якщо ми сьогодні почали торгівлю в Києві, в магазині, там ще інші моделі продаються. Це постійний пошук. І звичайно, інколи такі схожі речі, вони пересікаються. Але чи потрібно на цьому загострювати увагу? Я думаю, що тобто потрібно... Тобто оту межу, тонку межу авторського права ви не переступили? Я думаю, що ні, абсолютно. Ми не переступили цю межу. Якби ми переступили цю межу, то, мабуть, були б звернення і були б висловлювали. А все, що стосується оцеї інформації, яка сьогодні поступає, да, це навмисно створюється привід інформаційний для того, щоб
успішне підприємство на сьогоднішній день можна було якимось чином дестабілізувати. Дестабілізувати, ну, просто очернити. Да? Я думаю, що це просто така от та риса, яка притаманна деяким українцям, це заздрість, що в сусіда щось виходить. Розумієте, я згадую 8 років назад, коли я приїхав в Рівне, і ніхто не вірив, що льонокомбінат взагалі буде працювати. І коли я казав, що я там буду виробляти тканину, всі усміхалися і говорили, та ми знаємо, він брешить, а от щось він там буде робити, або магазини там якісь побудує величезні, або будівництвом займається, або ще щось. 3 роки сумнівалися, поки я не завіз обладнання, почали працювати. Коли завезли обладнання, всі сумнівалися, там в нього не вийде, мабуть. В нього, може, не вийде, воно там, да, він щось привіз, щось робить, але воно точно не вийде, тому що в китайців дешевше, в турків краще. Ну, де там українці можуть це зробити? Пройшло ще 2 роки, вже сьогодні говорять про те, що да, все вийшло, все працює, але вже шукають інші приводи для того, щоб воно не працювало. Оце така заздрість людська, вона дуже грає таку негарний жарт з українцями, тому що на сьогоднішній день, і особливо сьогоднішній день, ми повинні бути об'єднані і не шукати недоліки один в одного. Я вам хочу сказати, що навіть не потрібно шукати недоліки в східних українців, і в центральних українців, тому що ми всі з вами різні. Нам потрібно шукати те, що нас об'єднує, і один одному допомагати. Не хочу сьогодні рекламувати інші нації, да, але ми всі знаємо чудово, які нації один одному допомагають, і як вони працюють разом, совмісно, від того мають результат. Якщо ми будемо знаходити тільки ті речі, які нас роз'єднують, нас точно не буде нашої держави, нас точно не буде нашої країни, нашої України. А без нашої держави ми в світі нікому не потрібні. Я об'їздив дуже багато країн. І я знаю, що поки в мене є паспорт України, я ще людина. Якщо це буде незрозуміло, яка губернія, то це буде зовсім інші стосунки, зовсім інші відносини. Ми повинні зберегти свою незалежну державу. Олег Червонюк, власник керівницького льонокомбінату, гість нашої сьогоднішньої програми. Лишайтесь з нами. Ми продовжуємо далі. Ви трішечки сказали про такий от елемент, як заздрість. Так, важко було не помітити під час кампанії до Верховної Ради України, виборчої кампанії, маю на увазі, як ваші політичні опоненти або конкуренти по передвиборчим перегонам всіляко намагалися дестабілізувати ситуацію за рахунок деструктиву, різної інформації, яка стосувалася вашої персони. От сьогодні ваше підприємство, ви, зокрема, відчуваєте таку пильну увагу, як це було під час виборчих перегонів? Чи вона просто на нуль зійшла? Зі сторони політиків я такої уваги не відчуваю. Ну і це, на жаль, природньо в нашій державі, що людину, яку обирають, вона потім забуває, де її обрали, вона взагалі не з'являється на той округ і взагалі займається іншими речами. Це просто розкрадає, чи можливість бореться за можливість вкрасти якісь. Тобто ви політикам не цікаві сьогодні? Абсолютно. Тобто, політикам цікаві ті люди, де або ті можливості, де можна вкрасти гроші на сьогоднішній день. На жаль, в більшості випадків. Я дуже щиро сподіваюся на те, що сьогоднішні політики є і інші. Я не кажу, що інші всі. Я кажу, я дуже сподіваюся на те, що сьогодні є і інші політики, які будуть думати трошки по-іншому. Але, на жаль, на мій погляд, їх сьогодні не так багато, і дуже багато помилок, які сьогодні, які в нас були завжди в країні, вони знову ж повторюються. Дуже мало що змінилося в країні. І хотілося б, відверто кажучи, я в цьому дуже сильно розчарований і вдячний тому, що я сьогодні не є депутатом Верховної Ради. Тому що, на жаль, реформ немає. На жаль, організація просто не... яка сьогодні відбувається в країні, вона просто приводить до того, що наша країна в такому стані, якому сьогодні є. Сьогодні потрібно закачувати рукава, як я завжди про це кажу. Саме головне – це економіка. Закачувати рукава і працювати. Чим сьогодні займається управління економіки? Чим сьогодні займається управління промислової політики? Чим сьогодні займаються інші управління, які сьогодні існують? Я рік кричав про те, що немає бомбосховищ в місті Рівному, що ніхто не хоче цим питанням займатися. До речі, сьогодні займаються. Рік пройшов, приймається рішення, що там треба щось. По-перше, брехня, що у нас 30% не працює, чи навіть 50% бомбосховищ. У нас, я думаю, що якщо 10% в робочому стані, це дуже добре. І про це сьогодні говорить прем'єр-міністр, що всього-навсього там 50%, чи скільки він там сказав. У нас 90% не працюючих.
І сьогодні піднімається це питання, але те, що ми просили, допоможіть з документацією, щоб ми відремонтували, до сих пір ніхто нічого не допоміг. Тобто в вашому питанні бомбосховища нічого не змінилося? Абсолютно. І це не тільки, це не в моєму питанні бомбосховища. Якщо ми просто пригадуємо, наскільки якщо ми вже воюємо, то ми повинні навести лад цьому напрямку. Угу. Ніхто цього не наводить на сьогоднішній день. Але і я це звожу до чого? До того, що надзвичайно мало професіоналів і взагалі кадровий голод в нашій державі. Дуже багато людей, просто є люди, да, які нічого не вміють. До речі, на рахунок кадрів, от про голову Рівненської облдержадміністрації нинішнього Віталія Чугунника говорить як про успішного підприємця, так, до свого призначення. Ви особисто знайомі з ним, зустрічалися після його призначення? Я знайомий і я щасливий, що його вибрали для того, щоб призначити на цю посаду. Тому що це одна з небагатьох людей, яка сьогодні адекватна і могла би навести лад в цьому питанні. Могла би. Я дуже сподіваюся, що випробування владою його не змінить. Це дуже важливо. Але це шанс точно для Рівненщини. Наскільки, ну і ще не все ж залежить від людини. Ще є Кабмін, команда. Є команда. Ну, команда місцева – це одна історія. Да? А є ті задачі, які сьогодні буде ставити уряд. Я, наприклад, не знаю, з якими повноваженнями його призначили на цю посаду. На що він може впливати? Чи він може впливати на силовиків, яких призначають? Чи він може впливати на те, кого сьогодні податкова буде очолюватись? Да? Ну, це речі, які це інструмент, яким повинен працювати сьогодні голова обласної адміністрації. Якщо він має вплив на ці речі, то з нього можна спитати. Якщо він не буде мати вплив, так як було при Ющенку в свій час, да? То що з нього спитати? Який би він не був, так? Да, тобто, ну, тут це дуже важливі питання. Наскільки сьогодні в Києві готові і мають політичну волю до тих змін, для того, щоб наводити порядок в кінці кінців. Якщо ми говоримо сьогодні, постійно говоримо про хабарництво, про комітет, там якісь нові створюємо і так далі. Рік часу пройшло, одні балачки. Про люстрацію забули. Я вже, задаю правда? Собі питання. Оці люди, що збирають тут хабарі в нашій області, в нашому місті, вони їх що, тільки собі збирають? Чи все-таки возять наверх? Я думаю, що возять наверх. То хлопці, може ви там наверху перестаньте брати хабарі? Та й тут на місцях воно ситуація зміниться. Чи є у вас на це політична воля? У мене в цьому дуже великі сумніви, що все-таки є ця політична воля. Або в них там зовсім немає кадрів, на кого можна покластися і до кому довірити певну ділянку, щоб вони набрали хабарі. Певно, мабуть, немає цих кадрів. Тому якщо ми вже з Грузії завозимо людей, я не знаю, в Грузії 5 мільйонів, да, населення чи скільки? Приблизно. Якщо в Грузії з 5 мільйонами є ці люди, а в нас 45 немає цих людей, ну то це, ну, можливо, це якість наша. До речі, вас як підприємця не ображає такий момент, що справді грузинські, можна сказати, менеджери приїхали і до нас на запрошення, так розумію, президента і очолили керівні посади в профільних міністерствах. Мене не ображає, тому що в нас на підприємстві теж інколи працюють іноземці. Це може бути це нормально. Це може бути нормально. Але в мене питання, що, ну, невже в Україні немає таких фахівців? А це які фахівці? Просто дати людині посаду, щоб не брала хабарі. Тут фахівцем не треба бути. Ми зараз говоримо про хабарництво, ну це перше, що потрібно вирішити. Як змінити на сьогоднішній ситуації? Що я вибачаюся, що наскільки мене, от, я думаю, що всі вже це помічають. Да? Коли мова заходить про Україну в Євросоюзі, Євросоюз відразу говорить: реформи, де реформи, де реформи? В кожному слові, де реформи? Вже Євросоюз говорить це, ну просто після того, як вітаються там добрий день, потім питають зразу, де реформи? А реформ немає. А тут мова не про те, що реформи, що потрібно, от ви списали листочок і ще можна списати їх 100 штук. Не про ці реформи мова, а про реальні реформи в свідомості наших політиків. Проте, якщо ми сьогодні воюємо, то ми повинні організувати забезпечити армію нашим одягом, забезпечити нашу армію зброєю. Хто це сьогодні робить? Покажіть мені цих людей. Їх немає. Просто немає. Як може змінити ситуацію децентралізація влади? От, власне, частина податків, більша частина, яка буде лишатись місцевих бюджетів. На мій погляд, це суттєво погіршить ситуацію. Погіршить ситуацію? Абсолютно. Чому? Я розумію сьогоднішню таку інтригу в тому, що ейфорію, вам завтра вам дадуть більше повноважень, ви керуйте. А давайте перенесемо на сьогоднішній день ці вже повноваження. Не коли ж там завтра дадуть, нам буде краще.
Давайте уявимо, що нам сьогодні дали ці повноваження більше. Уявимо реальних людей, які сьогодні знаходяться на посадах. Це міські голови, це голови обласної ради, це голови районних рад, не називаючи прізвища. Яких не торкнулась люстрація. Ні, неважливо. Люстрація – це ще окрема тема. Давайте от ми от знаємо сьогодні ситуацію, ми знаємо, яка вона сьогодні є. І уявимо, що цим людям, не називаючи знову ж прізвища, да? Цим людям дали більше повноважень. Ми що, від того краще будемо жити? Ми точно від цього краще жити не будемо. Вони краще будуть. Вони будуть краще жити. Тому давайте, я би хотів звернутися до уряду. Давайте не скидувати з себе відповідальність, а треба нести цю відповідальність. І дуже легко сказати, ми вам дали повноваження, ви там нічого не розібралися. Ви наведіть порядок в своїй вертикалі. Спочатку. Починаючи, сьогодні, добре, що недавно призначили голову обласної адміністрації на Рівненщині. Да? На Хмельниччині вже півроку там немає голови обласної адміністрації. Ну, якби в мене був такий працівник, який не може призначити керівника на обласну адміністрацію з півроку, що б ви з ним зробили? Вас, чи в мене, чи ще в когось? Та вигнали б його, в шию вигнали і все. Ну, як людина не може навіть призначити керівника, я не кажу перевірити, я не кажу щось спитати, поставити задачі. Керівника немає, він партійний був, по-моєму, по партійній квоті. Та яка різниця, який він був? Зараз немає. Як, якщо немає голови обласної адміністрації, як може працювати всі управління? Що вони взагалі там роблять? Хто ними керує? Хто ними керує? Яка задача? Який план? Ну, нічого немає. Ну, як? Це просто нереально. Тому, дуже важлива посада прем'єр-міністра. Дуже важливий уряд, міністри, які повинні працювати на державу. Не віддати повноваження, там пороздавали повноваження, а нам, ми щось собі лишили, то ми тут все порішаємо в Києві, собі поділимо, а ви там собі розбираєтесь, як хочете. Так не буває. Тому неважливо, в кого повноваження. Вони в вас повноваження, в мене повноваження, чи ще в когось повноваження. Важливо в тому, важливо те, як ці повноваження людина використовує, і як доцільно використовує, і на чию користь? Або на свою власну, або на користь суспільства. Дякую вам за цікаву розмову. Наша програма закінчується. Аби на позитивній ноті завершити, ваша родина відзначає католицьке свято День Святого Валентина. От яке ось невдовзі буде. Ну, як знаєте, взагалі ставитись до цього? На сьогоднішній день така ситуація в країні, що безумовно, от таке маленьке свято, воно таке трохи сімейне свято. Воно, я думаю, що його потрібно відзначити, хоча б для того, щоб якось підтримати один одного і просто нагадати, да, що є такі гарні почуття, як кохання. І я всім бажаю, щоб в кожного було кохання, щоб була сім'я, щоб всі ми були щасливі в своїй родині. Якщо ми, кожен з нас буде щасливий в родині, ми обов'язково будемо щасливими в нашій великій родині України. Кохання врятує світ? Обов'язково. Дякую вам за цікаву розмову. Дякую. Це був Олег Червонюк, власник Рівненського комбінату, програма «Гість у студії». До побачення.